Евакуатори призупинили. З 27 листопада вони не працюють на вулицях Львова через ухвалу Галицького районного суду. Визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету вимагала прокуратура міста. Зараз юристи ратуші звернулися до суду з позовом про перегляд цієї ухвали. Ми довели до відома Львівелектротрансу, Львівавтодору про те, що станом на сьогодні діяльність евакуаторів є призупинена. Нагадаємо, евакуатори почали працювати з липня цього року. Неправильно припарковані автомобілі доставляли на майданчик, що на вулиці Городоцькій, 185. Водії, які хотіли забрати своє авто, повинні були відшкодувати вартість його транспортування – близько 300 гривень.